Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 17 вересня орієнтовно склали. Особового складу близько 54 250 осіб ліквідовано, танків 2202, бойових броньованих машин 4701, артилерійських систем 1306, РСЗВ 312, засоби ППО 168, літаків 251. Гелікоптерів 216 автомобільної техніки та автоцистерн 3571. Кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 911, крилаті ракети 236, спеціальна техніка 121. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!